Вітаю, це телепередача «Один на один» на телеканалі РТБ. Уже традиційно ми обговорюємо теми реформування різних галузей економіки та соціальної сфери. Нині на часі чергові зміни у сільській місцевості. Сьогодні у нашій студії міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Мої вітання і вам, Микола Володимировичу. Як сьогодні зустріла вас Рівненщина? Мої вітання всім. Задоволенням, не дивлячись на те, що морозно, але я приємно вражений. Приємно вражений тією атмосферою, яка панує на Рівненщині і в першу чергу на селі. Ми відвідали сьогодні декілька сіл, і я бачу, що той оптимізм, який присутній у селян, не дивлячись на ті труднощі, ті складнощі, які на сьогоднішній день є, він дає надію. Він дає надію, і я, для мене, як міністра, тим паче. Я переконаний, що ми на правильному шляху по питанню відродження українського села. Поміж іншими подіями, які сьогодні відбувалися за вашої участі, ви взяли участь у нараді щодо розвитку сільських територій. Скажіть, от яка нині позиція Мінагрополітики в цьому питанні? Я скажу, достатньо принципова. І вона не будується на чітко баченій шляху розвитку, сільського розвитку. Чітко. Для нас сьогодні це є пріоритет. І завдання президент чітко ставить. Не можна за рахунок виробничого егоїзму втратити українське село. Це українське село, це, можна сказати, національний феномен, якого у світі ні в кого нема. І це наша платформа. І якщо ця платформа з-під ніг піде, практично вся економіка країни може рухнути. І ми, як міністерство, по завданню уряду і президента, ми вже відпрацювали стратегію сільського розвитку. І сьогодні ми будемо її втілювати, спираючись якраз на сільського голову і на сільську громаду. Трошки, якщо б ви детальніше розповіли про цю стратегію, і чи готові сьогодні от сільські голови, сільські громади працювати за от такими європейськими зразками, на якими взагалі Україна сьогодні орієнтується? Я вам скажу так, що якщо говорити питання орієнтир європейський чи світового рівня досягнень в будь-якій розвинутій країні, то моя позиція чітка тут, у нас повинна бути своя стратегія. Використавши досвід європейський, використавши досвід інших країн, у нас свої є національні особливості. І просто так взяти через кальку, адаптувати ті чи інші досягнення, це неможливо. Це хибний шлях, який приведе нас в тупік. І сьогодні ми, проаналізувавши цю ситуацію, використавши досвід, ми пропонуємо сьогодні свій шлях розвитку, сільського розвитку. По-перше, ми будемо спиратись на сільську громаду. Сільська громада повинна самоорганізуватись. І я, якщо до якогось часу думав, що на селі люди, громада розгублена, розчарована і не знає, куди рухатись, і вже практично апатична, не хоче рухатись нікуди і не хоче приймати участь в розвитку своєї громади, то я помилявся. Це навпаки. Сьогодні громада хоче бачить, але говорить, скажіть нам, як держава готова допомогти і як держава бачить цей шлях. Що для держави є пріоритетним? І сьогодні ми заявляємо чітко, для держави пріоритетний – це сільський розвиток. І ми цим шляхом підемо. Перше, прийняття закону завершення земельної реформи дасть можливість сільській громаді отримувати по всьому, всій державі біля 4 мільярдів гривень щороку на бюджет, на рахунки сільських громад. А сільська громада вже визначиться, чи це використовувати кошти для економічного напрямку, будівництво переробних підприємств, будівництво молочарин, будівництво сховищ, чи це на школу, на освітлення і електрифікацію ПАФи. Ми не можемо сьогодні, аграрії, селяни, надіятись на те, що бюджет держави дасть нам ту кількість коштів, яку ми хочемо і отримуємо, і потребуємо. І не тому, що держава не піклується, тому що державний бюджет, він завжди обмежений. Не тільки в нашій країні, в всіх країнах. Але, маючи таке багатство, як говорять, що золото у нас знаходиться на українських полях,
Це наші чорноземи. Звичайно, ми зобов'язані використати їх на користь розвитку сільської громади. І цей шлях передбачає якраз це бачення. Ми ще до теми приватизації сільськогосподарських земель повернемося трошки далі. А от зараз я хотіла би уточнити такий момент. Наші на Рівненщині сільські громади дуже співпрацюють з різними європейськими прогонівськими програмами. Чи підтримує держава цей шлях сьогодні? І чи є така практика напрацьована в інших регіонах? Можливо, десь і краща практика є. Я вам скажу так, що будь-яка допомога, чи це грошова, чи це поділитися досвідом, або дати бачення розвитку, вона, звичайно, є корисна. Вона є, звичайно, корисна. І сьогодні на нараді під головуванням голови обласної адміністрації Бертеш Василь Михайлович, чітко мені сподобалось хід наради. Мені сподобався хід наради. Практично були відточковані, розглянуті всі проблемні питання, які або виникли, або можуть виникнути на шляху розвитку, сільського розвитку. І тут же була презентація одної з програм USAID, це американський фонд підтримки, який якраз спрямований на внутрішню логістику. Що сьогодні нашому одноосібнику не вистачає? Ми з вами героїчно знищили Укрспілку, віддали своє майно незрозуміло кому, і сьогодні ми не розуміємо, а де перервався цей ланцюг від одноосібника до споживача? Укрспілка випала, заготовачі випали, заготовельні кооперативи випали. І сьогодні цей проєкт якраз передбачає розбудову цього. Є в інших областях досягнення краще чи нема? Звичайно, кожна область має свої певні позитиви і десь недопрацювання. Якщо ми говоримо про кооперативи виробничі, заготовельні, достатньо ефективно це розвивається в Криму. За рахунок підтримки і консультації польських фондів. Це чудово. І ми сьогодні це презентували і показували. Тобто наші такі поїздки дадуть можливість всередині країни досвід позитивний вже тут даже закамулювати, вже не говорячи про зовнішній досвід. Так що я бачу, що Рівненщина якраз розвивається в тому напрямку для того, щоб підтримати українське село. І освітлення, і підприємства по переробці, і збиранню сміття. Тобто багато позитивно, дуже багато, я задоволений. Але будемо працювати, при об'єднавши зусилля. Тобто ми сьогодні як міністерство ті бюджетні кошти, які є можливість виділити, ми практично будемо виділяти на розвиток молочного скотарства. І Рівненщина в цьому досягненні йде попереду. І я задоволений. Я відвідав сьогодні сільську сім'ю, чоловік, дружина і троє дітей, які працюють, які тримають корів і задоволенням, і готові нарощувати поголів'я. І сімейні ферми ми будемо розвивати, як би там не було. Тому що сьогодні селянин хоче працювати, але необхідні умови. І ми над цим працюємо. От якраз з приводу умов дуже важлива є в даному випадку, якщо говорити про сімейні форми, про дрібних виробників, саме цінова політика, особливо якщо йдеться про закупівлю молока. Тому що ми знаємо, що більшість молока сьогодні виробляють, на жаль, не на товарних фермах, а в одноосібних таких приватних господарствах. Скажіть, чи є сьогодні якась програма по підтримці саме такого дрібного товарного виробника? І чи може якось регулювати держава ціну на приймання молока? Тому що ми знаємо, на ринку молоко коштує 7 гривень, а приймають його по 2-3 гривні. Я вам скажу так, що це питання має 3 або 4 складових. Перше, звичайно, для нас важливо товарність молока. Якість молока, звичайно, теж важлива. І я ніколи не погоджуюсь з тим, коли говорять, що в сільгоспідприємствах і на великотоварних виробництвах, підприємствах молоко якісніше, ніж одноосібника. Ні, корова одна, і вона може даже молоко якісніше у селянина. Але процедура зберігання збирання. І збирання молока, отут вже є питання. Але це не селянин винний. Це ми винні, що ми не дали ще той механізм і ту модель, щоб підняти товарність молока у населення.
Але створення, шляхом створення сімейних ферм, де держава якраз буде давати кошти на придбання доїльного обладнання і на охолоджувачі, це питання, звичайно, держави. Ми тут допоможемо, ми замотивуємо розвиток сімейних ферм. Друге питання. А яку роль відіграє в ціноутворенні молокопереробні підприємства і заготовачі? Правильно чи ні? Молокопереробним підприємством у мене є свої претензії. Тобто вони понаходили посередників, які заготовляють молоко. І часто густо заготовляють молоко не тими транспортними засобами, які не зовсім відповідають вимогам по заготівлі молока. Це перше. По-друге, ціна зменшується. По-третє, ми сьогодні підприємствам переробним на рівні законодавчому повернули пільгу щодо акумулювання ПДВ для того, щоб вони збільшили ціну на заготівлю молока. Тільки ми закон прийняли, а ціна на молоко впала. То де ці можливо, кошти? Сезонність? Ні, сезонність якраз от зима – це подорожчання молока. І тут мене є вимоги, мене є питання до переробників. Де кошти? Чому ціна на молоко не підвищилась? Це питання. І ми будемо вимагати від переробних підприємств, якщо навіть дійдемо до того, що будемо ліцензувати на рівні області, щоб переробні підприємства в кожному населеному пункті, де вони збирають молоко, щоб вони за свої кошти обладнали молочарні, молокоприймальні пункти, щоб було якісне товарне молоко у населенні. Це перше питання. Друге, що ми будемо від них вимагати, це обов'язково допомогти одноосібникам по осімінєнню, штучному осімінєнню якісною спермою. І це в їх силах, і це в їх інтересах. І вони повинні поєднати зусилля. І деякі компанії сьогодні переробні, дають приклад, вони створюють заготівельні кооперативи якраз цими послугами безкоштовними. І це завдання міністерства, це завдання обласної адміністрації, районної адміністрації і, звичайно, завдання і молокопереробних підприємств. І в них тут шляху іншого нема. Дуже дякую. Ви в своїй відповіді згадали про те, що якість молока, нібито переробники не задоволені якістю молока, яке вони отримують від одноосібників. Разом з тим, я пам'ятаю, ви зовсім нещодавно їздили в Німеччину, представляли українські товари на виставці, і до українських сирів, так буквально цитую матеріал, який я бачила по телебаченню, не було жодних претензій німецьких виробників, німецьких якихось там лабораторій, контролюючих органів. Тобто, я так розумію, що на світовому ринку до української продукції ніяких претензій немає. Чому ж у внутрішнього переробника можуть бути такі претензії? А для того, що, знаєте, як говорять, любі методи добрі, щоб не платити. Тобто, я думаю, що тут просто монопольне використовується становище, і відсутність якраз отут роль сільського голови, він повинен сьогодні замотивувати і обладнати за рахунок молокопереробних підприємств молочарню, і вже по принципу гуртом легше батька бити, вже диктувати ціну. Диктувати справедливу ціну для сільгоспвиробника. Тобто тут ми повинні розуміти, що повна така демократія, ринкова демократія не спрацює. Я вам скажу, що виробництво сільськогосподарської продукції в всіх країнах саме зарегульовано і саме контрольовано державою. І ми не можемо один на один залишити сільгоспвиробника з споживачем і з посередниками. Наше завдання тут – інформувати, яка ціна повинна бути, рекомендувати, яка ціна повинна бути, і втручатись. А щодо якості нашої сільськогосподарської продукції, то я з вами тут вас підтримую, що ще буквально 3 роки назад, ви пам'ятаєте, 10 років назад було засилля імпортованої ковбаси, да? Було. Але я дякую нашому українському споживачу, що він зрозумів якість національного продукту. І він віддав перевагу національним м'ясним виробам. Я тут дякую. І це дуже важливо. 3 роки назад ще Європейський Союз постійно нас критикував, що наша продукція не може йти до Європи, тому що вона неякісна. Не відповідає стандартам, не відповідає умовам технологічним. Але в минулому році, в 2011-му, ми збільшили обсяг продажу
сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу практично на 40%. Ми продали на сільськогосподарські продукції до Європейського Союзу на 2 мільярди доларів. Про що це говорить? Що європейський споживач звикає до нашої продукції. Оце вже є досягнення. Взагалі ми в цьому в минулому році розширили географію постачання сільськогосподарської продукції на 8 країн, збільшили. Це чудово. Ми для себе почали постачати сільськогосподарську продукцію в Саудовську Аравію, в Бангладеш, активізували постачання до В'єтнаму. Ви розумієте, як розширяється географія? І це позитивно. Це ринки збуту майбутнього. Звичайно. І зовнішні ринки, вони достатньо складні, жорстокі. Ринок сільськогосподарської продукції – це жорсткий ринок, який контролюється державами, тому що це політично. Колись раніше говорили, що тільки енергоносії – це політичний інструмент. Сьогодні це вже продукти харчування – це політичний інструмент. І сьогодні світові ринки реагують ціновою політикою, реагують ціною на нашу поведінку. Це говорить про те, що ми потужна, сильна аграрна країна. Дуже важливо не тільки виростити продукцію, так? Можливо, її поставляти за кордон в тому випадку, якщо вона якісно збережена, якщо вона має товарний вигляд, якщо вона конкурентна на тих же міжнародних ринках. Сьогодні дуже актуальним є зберігання продукції. В Рівному був в минулому році, наприкінці минулого року, дуже широкий семінар з агрологістики. Ми розглядали ці питання. Як буде держава розвивати цей напрямок? Тому що це є досить серйозно, якщо взяти овочі, в основному вирощуються в приватному секторі, де немає ні сховищ, і та мережа, про яку ви говорили, зруйнована. Що будемо робити далі з цим? Звичайно, так. Да. Тут спрацьовує прислів'я «вміла готувати, де не вміла подавати». Так? Так і ми. Сьогодні, до речі, на нараді, яку проводив голова обласної адміністрації, статистику демонстрували, що в ціні продуктів харчування, в кінцевій ціні продуктів харчування, максимум 25% – це вартість продукції сільськогосподарської, а остальне – це упаковка, послуги, транспортування і посередники. 75% – це ті послуги. Я переконаний, сьогодні демонструють всьому світі споживач, що він вже втомився платити за упаковку. Втомився. Він хоче якісну продукцію, як можна швидше від поля до столу. І для цього держава тут достатньо велику приділяє увагу. Це розбудова оптових ринків і бюджетна допомога в цьому напрямку. Це бюджетна допомога, розбудова овочесховищ, картоплесховищ і фруктосховищ. Це важливе питання. І ми бачимо, ми вже даємо рекомендації, як воно повинно бути розбудовано. Ну, скажіть мені, наскільки якісно, по-перше, от візьмемо приклад. На селі люди вирощують овочі, фрукти, картоплю, і 80% цього згодовується худобі. Так чи ні? Так. Перше, це неефективно, це неякісно, це невигідно фінансово, і по-третє, це навіть для вирощування м'яса не є правильним. Про що це говорить? Відсутність ланцюгу заготівлі, зберігання і споживача. Оптовий ринок, регіональні склади зберігання, міжрайонні склади зберігання, кооперативні склади зберігання, надання послуг. Я розумію, що не кожен одноосібник може мати склад зберігання, але міжрайонний чи районний склад зберігання, який буде надавати послуги одноосібнику по зберіганню картоплі, це ефективно. І держава тут буде компенсувати частину зберігання. Повірте мені, ми це зробимо. В минулому році в два рази збільшили, збудували складів зберігання, чим попередні 5 років. Тобто це стає привабливо не тільки державі необхідно, а це ще стає привабливо бізнесу. І це саме головне. Це дуже важливо. Да, бізнес туди йде, де є привабливо. І це гроші. Сьогодні є привабливо. Дякую. І дуже цікаво було б, ви згадали про те, що держава буде цей напрям фінансувати. Які ще держава буде фінансувати напрями, які сьогодні є, крім агрологістики, молочного скотарства, такими, що важливі для держави? Ну, дуже важливо, ми повинні зрозуміти, що держава може фінансувати і підтримати ту чи іншу галузь економіки в рамках своєї можливості бюджету. Зрозуміло. Це зрозуміло.
Сьогодні держава, по великому рахунку, великі пільги надає сільгоспвиробникам. Це звільнення від прибутку, фіксований прибуток, і це акумулювання ПДВ, тобто в грошах це великі кошти. Але додатково держава виділяє кошти для того, щоб підтримати молочне скотарство, м'ясне скотарство, підтримати логістику, склади зберігання, це наші пріоритети будуть. Звичайно, виробництві зерна – це технічне переоснащення, тому що за відсутності комбайнів ми втрачаємо щороку 6 мільйонів тонн зерна залишається на полі. І, звичайно, це питання садівництва. І для Рівненщини це теж важливе питання. Держава практично до 100% компенсує витрачених коштів на посадку садів. Тому що не можемо ми миритись з тим, що ми імпортуємо яблука. Скажіть, можемо це мирити? Не можемо миритись. Однозначно. У нас є Але свої. Сьогодні, вже в цьому році, ми на російському ринку почали витісняти яблуки з Польщі. Про що це говорить? Що ми на правильному шляху, правильно чи ні? І для цього, щоб ці програми визначити, щоб вони були стратегічні і послідовні, затверджено 3 національних проєкти. Це зерно України, яке передбачає технічне переоснащення, це сучасне тваринництво, яке передбачає розвиток молочного та м'ясного скотарства в першу чергу, та свинарства. І, звичайно, це ринки, зелені ринки, так звана логістика, зберігання і шлях, самий короткий шлях від виробника до споживача. І розбудова, наприклад, в мене знову претензія до Укрспілки, велика претензія. Ну чому сьогодні в державі 650 ринків, так званих базарів цієї структури, майно, яке приналежало практично кожному селянину, 9 мільйонам сільських мешканців, сьогодні воно закумульовано, закорумпіровано і знаходиться під контролем якоїсь невеликої групи людей. Не може так бути. 600 ринків, базарів повинні працювати щоденно для споживача. Ціни повинні бути низькі, і це і місце торгівлі повинно бути фермера і сільгоспвиробника. І сільський голова повинен за це відповідати і нести відповідальність, щоб його громада і включатися в ці питання. І включатись, щоб його громада могла продати те, що виростило. Микола Володимировичу, дуже непростою була минула осінь, оскільки в нас небагато вже часу лишається для ефіру, для сільгоспвиробників. Доведеться дещо пересівати в цьому напрямку. Які вже запобіжні заходи приймаються на державному рівні? Звичайно. Минулий рік був для нас рекордним, позитивним в всіх напрямках. Але, як говорять, природа завжди дає випробування. Випробування. І аграрний сектор на те і не вважається ризикований, тому що багато залежить від природно-кліматичних умов. Але я вважаю, що цей рік – це випробування не тільки для сільгоспвиробників, це випробування для нашої аграрної науки. От ми побачимо, наскільки аграрна наука готова своїми напрацюваннями, своїми досягненнями протистояти викликам природи. От тут ми зрозуміємо, де є баланс, і чи ми тільки віддамовимося владу природи, що я це не сприймаю, або ми готові протистояти викликам природи. Я переконаний, що наука нам допоможе протистояти. Ми зараз на рівні держави рекомендуємо баланси пересіву, рекомендуємо культури, які необхідно пересівати для того, щоб отримати певні прибутки планові. І, звичайно, зі сторони уряду ми здешевлюємо паливомастильні матеріали, здешевлюємо добрива для того, щоб пересіяти тих планових 2 мільйони гектарів, які на сьогоднішній день є. І будемо надіятися, щоб вони не збільшаться. І, звичайно, ми додатково будемо давати можливість купити насіння по дешевим цінам тих культур, якими треба пересіяти ті площі, які не перезимували. Ну, і, звичайно, кожного селянина сьогодні цікавить ринок земель сільськогосподарський. Я казала, що ми до цього питання повернемося. Коротенько, яка позиція Мінагрополітики з цього приводу? І як ви вважаєте, що в сучасному, в нинішньому законодавстві треба ще допрацювати? Позиція Мінагрополітики, вона така, як задекларував президент. Завершення земельної реформи
Саме головна ціль завершення земельної реформи – це не обезземелити українського селянина. Це перше. По-друге, завершення земельної реформи повинні стимулювати сільський розвиток. Оце два принципи і два стовпи, на яких ми повинні спиратися. Основне. Основне. Тому що це надбання селян. Міські мешканці і працівники підприємств, вони колись отримали своє майно, ми пам'ятаємо. Не дай Боже, так селянам отримати, як ви міські. Ви розумієте, да. Я от як міністр сільського, міністр, який відповідає в певній мірі за цю реформу, повірте мені, я реально переживаю, щоб цей шлях не повторити. Так. Реально. І ми відносимося з великою відповідальністю. І ми сьогодні перенесли свідомо ведення ринку землі на 13-й рік. Ми повинні все виважити, закон зараз прийняти і ще півроку, а то й більше, 8 місяців, вивчати, а як цей закон буде адаптований. Моє завдання, саме головне, не, крім цих двох стратегічних завдань, не порушити той баланс сільгоспвиробництва, який зараз є. Не порадити рейдерство. І, звичайно, для мене було б спокійно, якби ми навіть не збільшили або безконтрольно породили хаос руху землі, а взагалі, щоб він залишився такий. Щоб власник земельного паю чітко для себе розумів, або він працює на цьому паю і пає на цій землі і йому дає прибуток, і щороку цей прибуток буде зростати, або він цю землю тримає в своїй власності, і розуміє, що це капітал, який щороку буде зростати, який можна передати в спадкоємність дітям, онукам, і здавати її в оренду, і постійно мати прибуток. Оце моя буде, знаєте, така мрія, якщо вона відбудеться, я буду вважати, що завершення земельної реформи в країні пройшло успішно. Якщо в іншому випадку якось піде не так, як ми сьогодні говоримо, звичайно, я отримав завдання від президента, моментально, молниєносно реагувати на ті недоліки, які не будуть враховані або пройдуть незаміченими в законодавстві. І вносити зміни, щоб якраз відбулося так, як я сказав. Щоб все було позитивно, щоб селяни лишилися з землею, міські жителі з продуктами. А вам ми дуже дякуємо за сьогоднішню розмову. Час, на жаль, наш вичерпаний, він не безмежний, хоча питань ще багато залишилося. Дуже дякую. Дякую. До побачення всім. І успіхів. На все добре. Це була передача «Один на один» в рамках реформ, які стосуються земельного законодавства. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.